Більше 30 мільйонів гривень цьогоріч вкладуть підприємства-гіганти групи «Метінвест» у розвиток Кривого Рогу. Доказом цього став підписаний 16 липня документ про соціальне партнерство між містом і промисловцями. Те, що угода була укладена у переддень професійного свята металургів та гірників, обидва підписанти, генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков та Криворізький міський голова Юрій Вілкул, вважають символічним. Для нашої компанії важно комплексное развитие городов, где мы работаем, для того, чтобы сотрудникам предприятий, их семьям было комфортно жить, было комфортно развиваться, учиться. Именно поэтому мы участвуем в таких программах, которые направлены на развитие образования, на развитие медицины, ну и, естественно, комфортных условий жизни в городе, это дороги, озеленение и тому подобное. Мы уверены в том, что Метинвест – это надежный партнер нашего города, не только у себя на предприятиях, там, где они проводят социальные программы, защищенности работников, но и рассматривают и помогают развитию инфраструктуры города. Многие вопросы, которые по бюджету практически невозможно решить, нам помогает вот такое социальное партнерство. Уперше угода про соцпартнерство між містом і Метінвестом була підписана у 2011-му. Відтоді на соціальні програми, що покращили життя у місті, підприємствами групи Метінвест було виділено 185 мільйонів гривень. Саме за ці інвестиції отримали сучасного вигляду проспект Перемоги і 44-й квартал, мікрорайон Даманський і міський оазис «Ботанічний сад». Ці кошти були використані і для ремонту дитячого відділення 17-ї міськлікарні та придбання сучасного обладнання до міського кардіологічного центру. Їх же спрямовували на благоустрій численних скверів, парків і фонтанів. Лише за два останні роки компанія відремонтувала 115 тисяч квадратних метрів криворізьких доріг. Саме про це на церемонії підписання угоди звітували гендиректори криворізьких гірничо-збагачувальних комбінатів групи «Метінвест». Незважаючи на економічну нестабільність у країні, інтереси працівників комбінатів, їхніх родин та усіх мешканців міста, в якому присутні підприємства компанії, завжди будуть в пріоритеті, зазначили керівники ГЗК. Інвестовані цього року підприємствами 30 мільйонів планують вкласти перш за все в ремонт центральних та внутрішньодворових доріг.